Про економічне падіння Росії і про стан справ в Україні будемо говорити сьогодні у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль, вітаю вас. Разом зі мною у студії Микола Карлін, доктор економічних наук, професор кафедри фінансів Волинського національного університету імені Лесі Українки. Ми чуємо, що дуже-дуже багато санкцій нині на Росії, так би мовити. Понад 6 тисяч, якщо я не помиляюся, можна будь-яку з тих санкцій назвати все-таки економічною. Але так видається, що закриття чи то Макдональдсу, чи то Ікеї, чи Інстаграму турбує пересічних громадян набагато більше, аніж економічна ситуація, і що, в принципі, у них мало що змінилося. Що можете сказати? Ну, зразу хотів би сказати, що Росія довго готувала цю війну проти України. Багато експертів кажуть, з 2008 року. А фінансову складову забезпечення цієї війни фактично спочатку приходу Путіна до влади. Це насамперед мова йде про резерви, золотовалютні резерви Росії. Вони періодично падали під час криз, але коли 24 лютого Росія напала на Україну, резерви її складали близько 630 мільярдів доларів США. Ну, там зрозуміло, там різні валюти, і золото, і юані, але якщо все перевести, 630, ну, плюс-мінус, мільярдів. Тобто, ну, але вже зараз частина резервів, наскільки я розумію, заблокована. Я зараз скажу. Значить, дуже сильний удар по фінансовій системі, відповідно, по економічній системі. Це блокування резервів Центрального банку в банках інших країн. І дуже надіємося на те, що частину цих резервів віддадуть нам як компенсацію за ту шкоду, яка нам нанесла Росія своєю агресією. Десь за розрахунками з цих резерві біля 300 мільярдів, може, але це якщо вирішують ті країни, де розташовані ці резерви. У мене, на жаль, дуже великі підозри, чи буде так поступати Німеччина. На жаль, при всій підтримці, яку нам надають різні країни, Німеччина зокрема, ну, Німеччина в цьому відношенні найбільш коливається. Гаразд, якщо відкинути ті гроші, які у банках Німеччини, то скільки орієнтовно залишиться? Це 200, 300? На жаль, не можу сказати, це навряд чи хто скаже, але іще раз повторюю. Десь резерви Центрального банку, ті, які попадають під санкції, 400 з чим-то, ну, приблизно. Але значна частина в золоті, в юанях. Ясно, що ці гроші не попадуть під санкції. Тобто десь біля 300 мільярдів повинно попасти. Як воно буде, час покаже. А насправді, які шанси, що ці гроші повернуться в Україну, як там контрибуції чи репарації? Невеликі. Росія давила і буде давити західні країни, насамперед Німеччину, частково Францію, частково Італію, непостачанням газу. Я дивився цифри буквально сьогодні. Німеччина залежить приблизно на 50% постачання газу – це Росія. Плюс Німеччина розробила програму зеленого переходу до 50-го року, відмовитись від атомної енергії, відмовитись від вугілля. І залишається джерело газ і зелена енергетика. Зелена енергетика, вона, по-перше, дуже дорога, а по-друге, вона дуже неефективна. Тобто такого напруги вона таки не дасть. Вітер є, напруга нормальна. Вітру нема, бо сонця взимку. Відповідно, вона набагато гірше світить. Для цього треба створювати так звані енергосховища, але вони дуже дорогі. Тобто це великі акумулятори, іншими словами. А вони дуже дорогі. І саме головне, метали, які використовуються, ну і складові, літій, це, на жаль, під контролем сьогодні Китаю.
Дуже багато людей кажуть, що США великі молодці і в санкційному, тому що вони роблять стосовно санкцій в тому напрямі, і ще щось таке. Але читаю багатьох експертів, в тому числі фінансових, які кажуть, що США це дуже мало коштує, а насправді все коштує Європі і б'є в першу чергу по їхній кишені. По Німеччині. Насамперед по Німеччині. Німеччина дуже зав'язла в Росії економічно. Експорт Росії в США і навпаки дуже невеличка сума. Це 2% не більше. Тобто ті санкції, які накладе США на експорт, на імпорт, для Росії вони не, ну, значать, зрозуміло, значать, але для США це невеликі гроші. А от для європейських країн, насамперед великих країн, це насамперед Німеччина, Італія, Франція. Це дуже болючі санкції. Вони теж втрачають мільярди на цих санкціях. Тому там не дуже зацікавлений в цих санкціях. В тому числі, те, що я вам сказав, по блокуванню розрахунків. Хоча є дуже хороша система. Коли, ну, такі санкції, жорсткі санкції наводились для Ірану, наприклад. Іран вже більше 20 років під санкціями живе. Але є Китай. Куди направляється іранська нафта? Є багато країн, та ж КНДР, куди направляється нафта, газ з Ірану. А вони не підсанкційні. Що ви їм зробите? Ну, що хто в Китаї може зробити? Те саме сьогодні стосується. Китай дасть гроші чи військову техніку Росії? Що США зробить? Кажуть, що, знову ж таки, про це говорили вчора ЗМІ дуже активно, що 70% економіки Китаю залежить від західних країн. Чи дійсно це так? Чи все-таки це маніпуляція? Ну, ці такі от залежності, вони не завжди відповідають дійсності. Китай, да, він основний експортер багато країн світу, в першу чергу США. Це правда. І китайський експорт США не порівняти з китайським експортом в Росію. Я приблизно цифри десь в 3 рази менше, якщо взяти. Але ясно, що для Китаю США – це країна, яка забезпечує валютними ресурсами Китай, оскільки Китай туди експортує. Раніше Китай взагалі мав додатнє сальдо в торгівлі з США по 170-250 мільярдів щорічно. Зараз ця сума зменшилась, але тим не менше, Китай в основному звідти отримує валюту. Ну, він це розуміє і зараз старається побільше в Європу експортувати. Якби у нас був хаб китайський на території Волині, отой Ковель, порт Ковель, інтерпорт Ковель, який ми не зробили, повірте, Волинь би була в шоколаді. Можливо, згодом, після нашої перемоги, ми зможемо це все зорганізувати, лиш би Китай нас неможливо вже зараз. Пізно. Коли я на початку нульових працював в Польщі, їздив в Польщу через Брест, вже давно є варіант постачання в Польщу і в країни ЄС через Брест. Вони вже розробили логістичну схему. Я не знаю, коли вони тепер візьмуться за ковель. Тим більше війна у нас. Розумієте? Росія дуже серйозно готувалась до окупації України. Не тільки Сходу, не тільки мого рідного Донбасу, а всієї України. Ну, як мінімум до Києва включно, лівобережної. І в тому числі фінансово. І вона дуже серйозно підготувалась. І ті санкції, які сьогодні є, це дуже добре. І слава Богу, що вони є. Ну, на мій погляд, ці санкції повинні бути набагато жорсткіші. Серед найбільш таких санкцій – це, звісно, заборона експорту нафти, газу, ну і інших сировинних матеріалів. Але чи витримається Німеччина? Німеччина зразу сказала, ще по вугіллю ми можемо заборонити до кінця року, по газу – ніяк. І знову ж таки, оце, що хвилюється дуже багато людей, що нібито санкції нині є, а вже за півроку їх може не бути. І Європа зрозуміє до кінця, скільки мінус, в який мінус вона потрапила, і передумає, і ті санкції скасує. Наскільки це можливо? Можливо. Це дуже можливо. І це, до речі, один із варіантів, чому війна може, як не дивно, дуже швидко закінчитися. Про це мало говорять, але Центральний банк Росії, який є регулятором фінансових відносин,
до сьогодні не відкриває, не дає дозвіл на відкриття Московської фондової біржі. За рахунки всіх і спеціалістів, зарубіжних насамперед, відкриття Московської фондової біржі приведе до колапсу фінансової системи. Тобто акції державні і приватних структур обваляться, перетворяться в сміттєві папери. Так буде 91-92 рік. Затим піде вниз їхній рубль. Він і так зараз різко впав. І саме головне, оце наша надія, що коли обвалиться рубль, обваляться, перетворяться в ноль вклади російських громадян в російських банках в рублях. Путін і його так звана команда, в цій команді вже дуже мало людей залишилось, за останніми даними, це він і Шойгу, міністр оборони. Всі інші вже починають розуміти, що війна в Україні для Росії може закінчитись колапс. Наскільки є, от всі українці дуже сподіваються, що ми вже з вами перед ефіром говорили, що вже завтра один долар буде вартувати там тисячу рублів. Наскільки це реально? Наскільки реально, аби був такий колапс, про який ви говорите? Нереально. Може бути 200, може бути 250. Далі я не загадую. Ну, на тисячу навряд чи. 250 – це вже непогано. Вже непогано, вже нормально. Чому я про це кажу? Тому що з тих резервів 630 мільярдів, дві третини попадають під санкції, але одна третина Росія може використати для отримання валюти. А продаючи валюти, вона буде стабілізувати курс рубля. Ну, коли люди будуть масово продавати рубль, щоб купити валюту. Просто центральний банк буде пропонувати валюти більше, щоб курси... Ну, так роблять ці центральні банки, наш банк також. Де вони будуть брати? Ну, по-перше, це юані. Тобто Росія дуже надіється, що доларів є певні ресурси дасть США. Золото. Золото важко продати, але, в принципі, можна. Багато країн, особливо країни БРІКС, я хотів би звернути увагу всіх, тих, хто нас слухає, особливо не підтримує санкції проти Росії. БРІКС – це 5 країн. Бразилія, Росія, Індія, Китай, Південно-Африканська Республіка. А Індія – це друга за чисельність, а може вже перша країна світу. Як темпи має просто такі, що нам і не снилися, розвитку. Розумієте? От ці країни не підтримують. Значить, можна з цими країнами торгувати, звідти отримати валюту. Ну і з Китаю. І за рахунок цієї валюти можна тримати рубль. Тому тисячі не буде. Ми б хотіли, і я б хотів. Ну, але ми розуміємо, що і 250 – це погано. 250 може призвести до колапсу? Ні. Що робить уже сьогодні Росія? Це вже видно. Вона встановлює, так як і в Білорусі довгий час було, офіційний обмінний курс. 80 рублів за долар. На чорному ринку може і 200-300 коштувати. А всі офіційні операції по такому курсу. Друге, що зараз Росія зробила, ви знаєте, ну це порушення всіх міжнародних фінансових зобов'язань Росії. Вона сказала, всі наші борги ми готові виплачувати, але цими підсанкційними грошима, що в Європі, це перше. Хочете, ми вам дамо, забирайте, як хочете в цих банках. Домовляйте з Німеччини, ми вам даємо. Не хочете, платимо рублями. Тобто мільярд доларів, ми вам платимо 80, але 80 мільярдів рублів. Не 250, не трильйон. Гаразд, не заплатять, наприклад, вони доларами. Тоді може бути дефолт. Що тоді відбудеться в Росії? Відносно дефолту, це дуже така непроста штука. Якщо Росія об'явить дефолт, це цього дуже б хотілося. Ну, росіяни, вони вже навчені, вони цього не зроблять. Чому? Бо моментально, згідно міжнародних договорів, при об'явленні дефолту вся власність держави за кордоном, а в Росії дуже велика власність, моментально стає власністю кредиторів. Ну, такий міжнародний стандарт. Росія це не зробить. Вона буде об'являти технічні дефолти. От ми ж вам платимо рублями, а не доларами. Ми ж платимо.
І відповідно ті кредитори, ну, знаєте, в таких випадках кажуть, краще там за 10% продати якісь акції або цінні державні папери, хоч 10% отримати, ну хоч щось. Розумієте? Чим взагалі нічого не отримати. Ну і не забувайте, що Путін привів стан бойової готовності ядерні сили. Свої російські ядерні. Може ними шантажувати, думаю. Так він вже шантажує. Він же зразу сказав, буду бомбити і Америку, і Європу, якщо, не дай Бог, зробити закрите небо над Україною. Ми дуже пізно кинулися. Це ж можна було зробити. Система протиповітряної оборони. У нас все було. Але при Януковичі насамперед і після нього ми згорнули всі програми. Ми кинули великі гроші в останні роки на будівництво доріг. А всі спеціалісти кричали – оборонне замовлення, особливо протиповітряне. У нас же куча спеціальних програм було, особливо по ракетах. Так, якщо тако з вами поговорити, то можна засумувати. Я хвилююся. Ми з вами говорили вже про Німеччину, там в неї якісь сумніви, Італія сумніви, Велика Британія. Давайте якась країна, яка мене справді підбадьорює в помочі нам, українцям. Що скажете про їхню поміч, наскільки вона суттєва? Ви знаєте, мене здивувала допомога двох країн – Польщі і Угорщини. Ну, традиційно та влада, яка є в Польщі, я певний час працював в Польщі, пишу багато книг по фінансам зарубіжних країн. Польщу знаю дуже добре, фінансову систему. І та партія, яка при владі, вона була така право-консервативна, націоналістична. Ми пам'ятаємо, як, наприклад… І я здивувався, коли вони пішли на таку допомогу. Але остання передача, яку я не бачив, не пам'ятаю, по якому каналу вчора, із Замостя, це напроти нас. Так. Угу. Замость вже кричить, що ми не можемо приймати таку кількість. Перед цим було, що Варшава і Краков вже не можуть приймати таку кількість. За останніми даними, на сьогоднішній день, 1 700 000 поляки прийняли. Ясно, що частина пішла в Німеччину, скандинавські країни, але через спочатку хоч тиждень, хоч 10 днів були наші. В Польщі. Поляки що могли зробити? І що мене здивувало, я боявся страшно, що буде все блокувати Угорщина. Вона потихеньку блокує. Ну, ви знаєте, мова йде про мовне питання в Закарпатті, на закон про освіту. Угорщина підтримала всі санкції. Угорщина не, ну, співробітництво з НАТО України не заморозила. Чому? Ну, видно, це, знаєте, це більше політичне питання, ніж економічне. Скоро вибори в Угорщині. А Угорщин, Віктор Орбан і Путін – великі друзі. І ті лідери, які можуть перемогти, вони будуть дуже активно показувати угорцям, що Орбан – це сателіт Путіна. Але Орбан це не просто так робив. Була Угорщину так прив'язали. Це, по-перше, атомна станція, кредит російський 10 мільярдів. Це дешевий газ в обхід України для угорців. Ми на ринках зараз по спотовим, тут контракт сьогодні на завтра, і 1,5, 2, 2,5 тисячі доларів за тисячу кубів. А вони по 200, по 300. Але Велика Британія вас не здивувала, ви кажете? Ні. Чому? Велика Британія, вона зайняла давно цю позицію. Вона зараз не в ЄС. Її Німеччина не вказівний перст. Вона робить те, що вона вважає. Тому Британія якраз не здивувала. Дякуємо британцям за їхню допомогу. Ще хочу запитати про росіян і стан справ в пересічних, можливо, фінансовий стан справ пересічного росіянина. Чи дійсно може у них згодом не стати тих чи тих продуктів на прилавках супермаркетів? Чи може бути таке, що їхня зарплата, ми вже розуміємо, що відносно долара, якою вона стала. Що буде, наприклад, якщо вона ще зміниться? І чи може вона змінитися? Знову ж таки, робочі місця через закриття інших компаній. Як себе почуває нині пересічний росіянин економічно? Ну, ми це побачимо з часом, але можна прогнозувати, що оце те, що закривається, це великі міста.
На цих заводах працювали висококваліфіковані працівники, які отримали зарплату дуже високу, в кілька разів вище, ніж середня по Україні. А якщо взяти невеликі міста, ну, скажімо, не Пітер і Москву, ну і ряд інших великих промислових міст, то там люди жили краще, ніж ми. Але якщо взяти такий, ну, середній рівень, тобто їх рівень життя не особливо відрізнявся від нашого. Що буде далі з ними? Ну, тут питання. Робочі місця, повторюю, це насамперед великі міста. Ті компанії західні працювали в великих містах. А в невеличких містах, в сільській місцевості, ну, навряд чи росіяни там сильно збідніють. Тому що зарплати, ну, будуть держава регулюватися, це можна зразу казати. І саме головне, вони ж зарплату і ціни то в російських рублях, а не в доларах. Це долари дуже важливо, значить, для великих міст, де можна купити імпортну продукцію, ну, для цього получати треба зарплату. А пересічні росіяни, повторюю, так як і пересічні України, ну, не дуже він там купляв такі дорогі речі. Тому я не дуже, розумієте, я не надіюсь, плюс пропаганда, давайте чесно говорити, за 20 років, ну, і 70% підтримує Путіна в його війні на Україні, каже, це правильно, ну, розумієте, важко очікувати, що там бунти якісь будуть. Ну, будуть, зрозуміло, профспілки будуть виводити, що зарплата знизилась, ціни підвищились, але держава буде жорстко контролювати ціни, це зразу можна сказати. Росіяни просто так ціни будуть відпускати. Це в нас погана ринкова економіка. Там державно-монополістичний капіталіст, держава регулює так, що вам мало не покажеться. В тому числі ціни на алкоголь і бензин. Гаразд. Хочу зараз перейти до питань про Україну, але перед тим запитаю. Ну, але все-таки, ну, погано зараз себе економічно почуває Росія, правильно? Погано, але не критично. Коли стане критично відчувати? Що для того нам треба з вами зробити? Нам з вами треба дякувати, ще раз дякувати нашим Збройним силам, щоб вони більше били російських найманців, російські війська. І по максимуму збивали літаки і ракети. От коли в них буде мало літаків і ракет, тоді вони вже підуть на якісь переговори. Поки вони себе вільно відчувають в небі. Гаразд. Про економічно, от ви зразу так знову ж таки перейшли з Росії на Україну, і ви почали говорити про те, що все-таки монополія в країні, регулювання цін, на пальне ніхто не підніме, на те ніхто не підніме. І сказали, що в Україні не так. Тобто нам варто чекати те, що ціни будуть підійматися. На пересічні продукти вже про пальне не говоримо, розуміємо, що ціна зараз злетіла. Для того, щоб вона сильно не злетіла, держава вела державне регулювання, так роблять багато країн, наша країна не виняток, це треба розуміти. В таких ситуаціях складних держава змушена робити це. Ну, ви знаєте, зараз обмежена націнка. Які тут плюси і мінуси, які тут тенденції? Значить, перша тенденція – посівна. Завжди збільшується попит на пальне. Але в нас значна частина зараз не сіє в Україні. Не може сіяти, війна йде. Значить, вже попит значно менше, ніж в минулому році. З другої сторони, попит Збройних сил різко збільшився. Тобто різнонаправлені тенденції, які дуже важко переховати. Далі, саме головна проблема. За останніми офіційними даними, 50% промисловості підприємств не працює. 50%. Значить, попит на енергоносії різко впав. Ну, на пальне насамперед. Значна частина малого бізнесу не працює. Давайте чесно говорити, подивіться по Луцьку. А вони в основному невеличкі машини, ці вантажні, ну, чобітки, як ми їх називаємо, використовували. Значить, попит теж впав. Ну, все по закону, знаєте, у нас, я кажу, погана ринкова економіка, але все-таки ринкова економіка. Попит і пропозиція. Тобто в одних секторах у нас попит зростає, в других падає. І от десь там середина. Поки держава знайшла такий спосіб, як націнкою регулювати. Це правильно, але це на короткий час. Пояснюю. Якщо це буде довше, ну, почнеться такий процес, як фальсифікація пального. Тобто ціна буде, як держава встановила, але якість буде набагато нижча. Ну, в народі це називають «бодяжить пальне».
Тобто вищі з нижчими марками зливати, і потім машини наші здихають, як водії кажуть, чахнуть, димлять, особливо іномарки. Ну, але чому зараз так різко зросла ціна на пальне? Війна. Стараються всі запас купити, до речі. Ну і плюс, я ж вам казав, потреби армії різко збільшились. А отримати додаткові ешелони пального нам дуже важко зараз. До цього ми як їх отримували? Ой, до того страшно про це говорити. Білорусь і Литва. Ну, а Білорусь... Якщо одне відпало, то інше розуміємо, що... Так Литва через Білорусь гнала. Тобто тепер... шлях збільшився, правильно? А тепер через Польщу треба. Угу. Тобто навіть саме транспортування пального стало надзвичайно дороге. Дороге. Тут розумієте, зараз я навіть не можу, я боюсь навіть говорити, але оскільки попит перевищує пропозицію, то ціна, ну, хочемо ми того, не хочемо, буде підніматися. Держава повинна це регулювати, але ну, розумно. Чому, я ще раз повторюю, інакше буде гірша якість пального з усіма витікаючими нас. Гаразд, якщо говорити про продукти харчування, станом на сьогодні, конкретно я на собі не відчула, що ціни там дуже зросли. Зросли, можливо, на якісь конкретні продукти, і то мені здається, що більше... Можливо, деякі магазини так роблять самі, тому що ми розуміємо, що в великих супермаркетах практично нічого не змінилося. Там, можливо, гречка трішки підросла чи цукор. Що про це скажете? Ну, гречка не трошки підросла. Я діабетик, для мене це дуже актуально. Здорово підросла, давайте чесно скажемо. 52 гривні? 60. 60? А я, бачите, за 52 вчора бачила. 60. Ну, треба, ну, ясно, що в різних магазинах по-різному. Питання в тому, що, слава Богу, у нас дуже великий запас продуктів харчових. І Україна одна із тих країн, яка в Європі найкраще себе забезпечує продовольством. От я тут взяв складові економічної безпеки, там 14 елементів. Я думав, що, ну, але часу не вистачить. Я б міг би пройти по кожному елементу, бо читається вже дуже багато років питання економічної безпеки. Так ось, продовольча безпека, у нас тільки плюси. Тому різко ціни не будуть зростати. Навіть якщо ми погано посіємо. У нас запаси по багатьом продуктам 2 роки, 2,5. Боюсь тільки помочь, чи цукор, чи олія, останні дані, на рік. Але на рік запас. Ну, для цього дуже просто. Забороняється експорт. І у нас проблем нема. Але експорт – це валюта. А нам ця валюта треба і для пального, і для зброї, ну, запасних частин. Ну і знову ж таки, мені здається, що дуже добре, що в Україні, навіть так само на Волині, багато всього виготовляється. Тобто є якась переробна промисловість, додана вартість того чи того товару. Що про це скажете? Чи навпаки з тим проблема? Ресурси дуже великі. Потенціали Волині, як і багатьох центрально-українських областей, з точки зору продовольчої безпеки, дуже великі. Не дуже погано використовується. Ну, я завжди приклад привожу. Осінню поїдьте по селам Волині. Скільки яблук у нас пропадає? Ніхто ж не сушить. Сушити на електриці – це дуже дорого. А на сонці – не завжди сонце. Розумієте? А чому? Нема морозильних камер великих. Розумієте? У нас дуже багато продукції. Ті ж яблука на джем переробити і гнати в Польщу. Бо поляки це роблять. Не треба нічого думати. Вон, на Польщу подивіться. Багато з наших вже в Польщі працює на таких же заводах переробних. І вони в нас були, фактично в кожному колишньому районі були переробні такі невеличкі заводи. Наші лісгоспи цим активно займалися. Держава, простимулюй. Ну, сподіваємося, що, можливо, цього року, як варіант, це буде якимось шансом вийти. Знаєте, мені задали це питання, я зараз ну, не можу багато що сказати шановним глядачам. Зранку, якщо ви подивитесь «Українську правду», Зеленський оголосив про кардинальну податкову реформу. Ну, оскільки я податками багато займаюсь, там головна фішка – що замість податку на прибуток підприємств і замість ПДВ, який дуже гальмує розвиток нашої країни, але краще ніхто не придумав поки, буде вводитись податок з обороту, за ставки 2%. Ну, але будемо говорити про це, коли побачимо закон, прийнятий Верховною Радою.
бо все, що стосується податків, повинно йти через Верховну Раду. Крім того, не можна міняти податкове законодавство серед року. Є бюджетний кодекс, це Конституція. За півроку до написання, для того ж, бо ж міняється бюджет. У нас ПДВ і податок на прибуток – це основна частина доходу бюджету. А як ми не отримаємо з цих 2% з обороту цих грошей? Розумієте, я з того, що я знаю, я вже прикидую, що не отримуємо. Тобто дуже-дуже багато ризиків. Ні, там є дуже серйозний плюс. Такий механізм виведе з тіні значну частину економіки. А у нас, за різними оцінками, в тіні офіційні цифри від 34 до 40, а за неофіційними 50 і більше. Ось де наш ресурс – вивести з тіні тіньову економіку. І ця реформа може вивести значну частину. От тоді, може, десь і буде цей компенсатор. ПДВ і податок на прибуток ми втрачаємо, але за рахунок з того, що з тіні виходить. Ну, це повторюю, це треба розраховувати, я зараз не можу сказати. Я розумію, я хочу просто для себе зрозуміти, чому воно має вийти з тіні. Тобто це після цього прийняття, це вже... А там другий момент. Всі, Зеленський сказав, ну, він президент, значить, його повинні послухати. Відміняються всі перевірки. Всі перевірки. Мені зразу сьогодні дружина сказала, тоді будемо скорочувати податку і всі ці контролюючі органи. Я кажу, ну повинно. Треба, для чого вони потрібні? Угу. А зарплати у них дуже високі. Тобто ще і від цього буде плюс в країну, правильно? Десь там так, ну, питання... менше корупції буде, давайте чесно говорити. Менше корупції. Питання ще одне, яке особисто мене цікавить. Що буде з доларом, з євро в Україні? А то ми дуже тішимося, коли він десь росте в Росії, і дуже не тішимося, якщо він підростає. Можу заспокоїти вас і наших глядачів. Золотовалютні запаси достатні в Україні. І нам дають дуже великі гроші всі структури. Тобто у нас постійно будуть золотовалютні запаси такі, які будуть нам можливість тримати долар, ну, до 30. Ну, максимум 31-32. Це максимум. Це самий гірший варіант, якщо війна затягнеться на півроку, ну, з усіма витікаючи. Ви мене заспокоїли, мені стало трішки спокійніше. Загалом, якщо говорити про економічну ситуацію в Україні, що ви можете сказати? Розуміємо, що абсолютно непросто. Ви вже сказали, 50% підприємств не працює. Розуміємо, який це податок. Зараз всі говорять про те, що на Західну Україну ті підприємства будуть переїздити. Але, знову ж таки, тут теж багато різних нюансів. Як? Роз'ясніть. Дозвольте назвати цифри офіційні Міжнародного валютного фонду. В цьому році, за оптимістичними прогнозами Міжнародного валютного фонду, вчора чи сьогодні вони появились, це можна подивитись в джерелах, наш ВВП, валовий внутрішній продукт, знизиться мінімум на 10%. Мінімум на 10%. З усіма витікаючи. Тобто, грубо, на 10% можуть впасти наші доходи. Це так, якщо, ну, не зовсім правильна кореляція, але щоб зрозуміло. Друге, за офіційними даними, наголошую, ми вже сьогодні, ця збройна агресія Росії проти України завдала збитків Україні, насамперед інфраструктурі, на 120 мільярдів доларів. Але ми не рахуємо втрати майна населення в Києві, в Чернігові, Волновасі, в Харкові, Чернігові, де люди втратили. Тому, коли Яценюк називає суму, що наші втрати вже сьогодні трильйон, а колишній міністр інфраструктури Омелянок, чи як його прізвище, вибачте, точно не пам'ятаю, каже, що більше від трильйона, трильйон тисяч доларів. Ми вже такими категоріями оперуємо. А наш ВВП в минулому році, який більш-менш непоганий був, 5, зараз я гляну точно, 5,6, по-моєму, трильйонів гривень. Розумієте? Тобто, якщо це перевести в доларах, то ми фактично втратили за цю війну один річний ВВП України. Ну, сів гривнях взяти. За 20 днів війни. Ну, ви це сказали, ви мене не питали, я цього не казав. Ну, не буде 20 днів війни, буде більше. Путін буде давити, особливо всі прогнози останні, оці ще 10 днів нам дуже важких. І, на жаль, я дуже прошу всіх волинян прислухатись до повітряних тривог.
Розумієте, справа в тому, що Путін зараз піде ва-банк. Почне бомбити, по-перше, заводи військові, це він сказав, це вже робиться. Аеропорти, військові частини, це зрозуміло. Але почне бомбити ТЕЦи. Розумієте, про що мова йде? Інші підприємства життєзабезпечення, водоканали. Ну і не факт, що житлові будинки не буде. Ну, Київ, приклад, Чернігів, Харків. Розумієте? Ну і саме страшне для Волині, наприклад. Ну, надіємося, що цього не буде. Що білоруси підуть. А це вже Луцьку буде дуже тяжко. Все недалеко від нашого кордону. Скільки до кордону від Луцька? 150 десь орієнтовно. Але... Танку скільки треба пройти цей маршрут? За скільки? Ну, надіємося на нашу армію, що вони їх не пропустять, там на кордоні зупинять, але практика показала, що чомусь не зупинили перед Києвом. Але насправді то ми ж позитивно налаштовані, ми впевнені, що перемога буде. Просто вболіваємо дякуючи нашій армії і дякуючи підтримці великих країн світу, є надія. Ну це не означає, що нам не прийдеться йти на дуже серйозні компромісні поступки для Росії. Вона то може піти на виведення військ з України. Ну що вона буде вимагати за це від нас? Це одному Богу відомо. Уже не буде вимагати того, що було раніше, але, мабуть, нейтральний статус, вона, ну, буде викручувати руки нам по повній програмі, або скажу, я залишу війська на ядерних станціях і ще захоплю південно-українську атомну станцію, 3 атомних станціях, а Запорізька станція 6 блоків. 6 потенційних Чорнобилів. З 15-ти 6 на... Але знаєте, що я думаю? Ми зараз говоримо з вами про реалістичний сценарій. Перемогу я вважаю реалістичним сценарієм. Але є ще позитивне мислення. Це, наприклад, що Путін в найближчий час, його хтось ще отруїть, чи щось інше станеться. І я думаю, що війна тоді, можливо, закінчиться швидше. Сподіваюся, що так воно і буде. Дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Микола Карлін, професор кафедри фінансів Волинського національного університету імені Лесі Українки. Мене звати Наталка Коваль. Побачимось.